На Бергівщині провели в останню путь полеглого на сході Михайла Кушніра. Прощання з бійцем відбулося в його рідному селі Батрець Бергівського району. Провести в останню путь молодого вояка 128-ї гірсько-піхотної бригади, віддати йому останні зимні почесті, прийшли побратими бійця, друзі, односельці та близькі люди, що переживають величезний біль від втрати. Сьогодні поховали ми, не можу, без, важко мені сказати, поховали нашого Михайла. Погресника моєї жінки, який загинув у АТО. Я не можу зрозуміти, до чого ця війна. Чому мають наші молоді хлопці, не доживши навіть до 25 років, і мають йти в землю? 24-річний контрактник, закарпатець Михайло Кушнір, загинув 12 грудня неподалік Горлівки від кульового поранення. До свого дня народження він не дожив рівно місяць.